Ангеліна, ми ж Ой-ой-ой. сьогодні говорили про подорожі, про країну, про Японію. Давай завітаємо на схід, але не в Японію. Не в Японію. А, слухай, сьогодні п'ятниця. У нас за розкладом має бути зараз зв'язок з Піднебесною, з Китаєм. А там що? А там Олімпійські ігри. А ми тут, а ми в Києві. Тож, що правильно, ми виходимо на зв'язочок. Так, Олександр. Добрий ранок. Ой, як добре, що ти до нас поєднуєшся. Слухай, ми зараз хочемо налаштувати все ж таки той зв'язочок, бо він, як завжди, знаєш, велика відстань і не дуже хоче налаштовуватися. Проте, дякуємо сучасним технологіям, ми можемо бути у тебе в гостях, ти будеш зараз в гостях у нас. Ми коротко зараз розкажемо, можливо, про Олімпійські ігри, про те, що все ж таки зимові Олімпійські ігри зараз ще досі тривають. Від нашої України представлено 45 претендентів, 45 учасників у 12 номінаціях. Ось, Олександре. Що ми вже можемо спокійно спілкуватися, щоб нас було чути. Так, трішки чути. Ви мене чуєте? Ура! Я вас чую прекрасно і бачу. О, нарешті і ми тебе чуємо. Чудово. Супер. Як твій настрій? Давай розпочнемо з цього. Ой, ну настрій чудовий. Під час Олімпіади в мене завжди чудовий настрій. Ну, слухай, я сподіваюся, що у наших спортсменів і у ваших спортсменів настрій такий самий, проте ми маємо декілька запитань до тебе, бо не так часто бачимося. І ось, ми поговоримо зараз з тобою про Олімпіаду, бачили церемонію відкриття, ми, знаєш, бачили її тут, з телеекранів, з відео. А що відбувалося зсередини? Чи міг би ти нам детальніше розповісти? Ну, звісно, Олімпіада зараз тема номер один у Китаї. Всі чекали цієї церемонії відкриття, величезна увага була до неї прикута. Нормально, все відбулося, все успішно. Взагалі, що цікаво, що разом з Олімпіадою вдалося Китаю також провести таких багато офіційних зустрічей, адже на Олімпіаду також прилетіли лідери інших держав, там прем'єр-міністри, члени королівських родин, і також на полях Олімпіади. З 3 по 6 лютого відбулося 19 зустрічей голови КНР Сі Цзіньпіна із іншими високими посадовцями. І це, в принципі, вперше з початку пандемії вдалося провести стільки багато зустрічей офлайн. Але повернімося до власне церемонії відкриття. Я, до речі, був у Пекіні і під час Олімпіади у 2008 році. І так порівнював, що було тоді, як відбувається зараз усе. Також поспілкувався із своїми китайськими друзями. І у багатьох склалося таке однакове враження, що якщо у 2008 році церемонія відкриття Олімпіади, вона була така масштабна, вона була демонстрацією могутності сучасного Китаю, тоді зараз така атмосфера, вона була більш спокійна, я би сказав, більш домашня, і це відображає прагнення Китаю відігравати таку більш об'єднавчу роль у сучасному світі, відображає концепцію створення такої спільноти єдиної долі людства, про яку Китаї говорять. І це, до речі, також було показано в різних елементах під час церемонії відкриття. Ви бачили, під час параду різних команд завжди першою йшла людина, яка несла табличку, і ця табличка була зроблена у формі сніжинки. І це символізувало те, що кожна сніжинка – це як одна маленька сніжинка у великій родині олімпійської, у великій олімпійській родині. І якраз в кінці церемонії всі ці маленькі сніжинки склали в одну велику і всередині запалили олімпійський вогонь. І ось це якраз і символізувало ось цю велику олімпійську родину. Клас. Ми зараз тут слідкуємо за нашими українськими олімпійцями, за результатами. Розкажи, які результати у Китаї і які зимові види спорту найбільш цікаві китайцям?
Ну, китайська збірна виступає досить вдало на своєму рівні. Зараз вона займає 7-му сходинку загального командному рейтингу. У її скарбничці 3 золотих і 3 срібні медалі. При цьому 2 золоті, 1 срібна медаль – це у змаганнях із шорт-треку. І це традиційно найбільш успішний для Китаю вид змагань на зимових Олімпійських іграх. Тому, мабуть, за шорт-треком слідкують якраз найбільше у Китаї. Ще одне золото у лижному фристайлі і по одному сріблу у сноуборді та у змішаних командних змаганнях із лижної акробатики. От, як я, до речі, розповідав, що під час літньої Олімпіади у Китаї вже навчилися в болівати не тільки за чемпіонів, а також за інших спортсменів, які не посідають найвищі місця. Але так зазвичай трапляється, що Олімпіади вони створюють якихось нових героїв і про якихось спортсменів говорять трошки більше, ніж про інших. І зараз можна говорити, що у Китаї народилася нова спортивна селебріті – це Гу Айлін, або її ще називають Ейлін Гу. Це фристайлистка, модель, студентка Стенфорду і тепер уже олімпійська чемпіонка із змагань із лижного фристайлу від Китаю. Гуелін, вона народилася у Сполучених Штатах, у неї батько американець, мама етнічна китаянка. Але що літа на канікули вона завжди прилітала до Пекіну, у неї тут бабуся, і вона вільно розмовляє китайською. І коли прийшов час вибирати, за яку країну виступати, вона вибрала Китай. І ось зараз на Олімпіаді вона стала чемпіонкою. І про неї взагалі ще раніше говорили, але зараз її популярність зросла просто до небес. І подивимося, про кого ще будуть говорити, подивимося, яких ще нових героїв породиться Олімпіада. Знаєш, це як і красуня, і відмінниця, і спортсменка. Класно. Але ми ще чули дуже багато про те, що будуть технологічні відкриття, можливо, якісь там штучки для запрошення і, знаєш, як так, покращення життя спортсменів і тих, хто будуть брати в тому участь. Ми дещо бачили в інтернеті. Проте цікаво, що вразило тебе найбільше і взагалі, що вражає всю спільноту. Ну, я розповідав вже про це ще до Олімпіади, про те, що всі об'єкти змагань будуть забезпечені повністю із джерел відновлюваної енергії, будуть забезпечені електроенергією. Також, наприклад, про технологію виготовлення льоду, при якій викиди вуглецю зведені до нуля. І, до речі, ось я трошки більше про неї розповім. Вона використовується у столичному палаці спорту, де проходять змагання і шорт-треку, та фігурного катання. І ось вона використовує систему прямого транскритичного охолодження вуглекислого газу. Чому це важливо? Ця система, вона дозволяє рівномірно забезпечувати однакову температуру і товщину льоду на всій поверхні. І це дуже важливо, тому що на шорт-треку і на фігурному катанні різні є вимоги до цих показників. І ця технологія дозволяє досить швидко змінювати ці критерії, і впродовж одного дня на цій самій арені можна проводити 2 види змагань. Ще одна новинка технологічна, яка привернула дуже велику увагу зараз в Китаї, це камера, яка називається Гепард, і вона використовується на змаганнях із перегонів на ковзанах. Вона так називається через свою швидкість. Адже ковзанярі професійні, вони здатні розвивати дуже високу швидкість, до 70 км на годину, а вона може рухатися по периметру цієї арени зі швидкістю до 90 км за годину, тобто не відстає від олімпійських чемпіонів. І при цьому вона також може у потрібний момент сповільнюватися або прискорюватися, і таким чином вона може показувати змагання максимально динамічно, щоб глядач не пропустив жодного цікавого моменту. А я згадую, знаєш, такий цікавий технологічний теж момент, те, що там є столові, і там навіть роботи подають їжу. Я ось це бачила. Не знаю, чи бачили ви цей відеоролик, і мене це настільки здивувало, не наче у мультфільмі «Валлі», то знаєте, де все людям подавалося от так от самороботами.
Так, так, я теж бачив це відео, і це зроблено, я так розумію, для того, щоб зменшити людський контакт все ж таки в часи епідемії. От, і бачите, якраз знадобилися роботи. Вже, я так знаю, також там є роботи, які надають якусь інформаційну підтримку. І, до речі, такі роботи вже давно в Китаї використовуються, в торгівельних центрах. Практично в кожному торгівельному центрі ти можеш підійти, і там їздить такий робот, і з екраном, і ти можеш з нього дізнатися потрібну тобі інформацію. У нас в Верховній Раді теж там один був робот, ось на днях я теж бачила відеоролик, який надавав там деяку інформацію. Ну, слухай, бачиш, ми недалеко від вас відходимо. Ну, супер. Ми що? Ще раз дякуємо тобі за те, що ти розповів нам, що відбувається на Олімпійських іграх з перших вуст. Надіємося, що наступного тижня ми знову побачимося і буде нова цікава інформація. Дякуємо тобі ще раз. Дякую вам, до побачення. До побачення. Дякуємо вам за перегляд цього відео і чекаємо вас понеділка по п'ятницю з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». А також не забуваємо лишати ваші вподобайки, коментарі та дзвіночки.